Як ви думаєте, що це означає слово горгоші? Без поняття. Чесно. А давайте подумаємо. Взагалі навіть поняття. Какие-то вареники. Може, ну, це щось зв'язано з якимись тваринами, птахами. Горгоші вже був? Щось дороге. Щось коштовне. Гроші? Ні. Гроші? Можливо, і гроші. Але, дивіться, ви ніколи не чули таке вислів «брати на горгоші»? Так, на плечі. Горгоші. А це я знаю, це сюди сядять. На підіймати когось, ну, щось типу такого. На барана брати, так. Ну, як на спину, на спині катати, ні? Як ви сказали, на барана? На баранця. Ну, мені так говорили в дітинстві, на баранця брати. Горгоші. Плечі.